Декрет – це не привід сидіти вдома. Це доводить Катерина, мама двох доньок. Її меншій доньці всього 2 місяці, а вона вже займається спортом разом з мамою. Любов до спорту в Катерини з'явилася ще змалку. Дівчина в школі професійно займалась гімнастикою. Тепер, будучи в декреті, теж вирішила не полишати спорт. Ідея з фітнесом виникла якось сама собою. Як тільки мій супроводжуючий лікар надав добро, сказав: «Катя, тримай зелене світло, можна потроху відновлюватись після пологів та приступати до фізичних вправ», я вирушила на свою першу невеличку пробіжку. Так як чоловік працює, старша донька навчається, також має свої тренування, бабусі, на жаль, живуть в інших містах, ми вирушили на спортивні годинки з малечею. Такий вид проведення часу з дитиною чудово впливає на здоров'я дитини та мами, на їх самопочуття та навіть на психологічний стан. А також це гарний спосіб для знайомства та спілкування. Проте перш ніж завітати на заняття з фітнесу, варто порадитись зі своїм лікарем. По-перше, свіже повітря. По-друге, класний час для мами приділити трішки уваги для себе та своєму тілу. І по-третє, мабуть, найголовніше, це чудовий приклад для дитини, адже мама – це перший провідник дитини у її життя до тих чи інших вподобань. Ну і хочу сказати, що взагалі спортивна культура в Україні розвивається дуже стрімко, незважаючи навіть на тяжкі для країни часи, і це дуже класно, це потужно і це мотивує. Заняття з фітнесу для мам складається з пробіжки, розминки та силових вправ, які допомагають позбутись зайвих кілограмів. Заняття Катерина проводить 3 рази на тиждень. Зараз фітнес проводиться на свіжому повітрі, проте взимку планують орендувати спортзал. Хоч і існує мам-фітнес в Чернігові лише тиждень, проте навколо себе кожного заняття об'єднує більше мам. Анастасія не пропускає жодного заняття, хоча живе далеко від локації проведення занять. Мені подобається фізична активність, тим паче, що на природі. От, є складність, що маленька дитина, яка вже майже ходить, а не сидить в колясці, ну, справляємось. Багато хто з жінок вважає час проведення з немовлям щоденною рутиною. Проте декрет – це не лише спостерігання, виховання та навчання дитини. Він може стати гарним етапом у розвитку самої мами. Багато хто з мам в декреті починає вести блог, хтось відкриває інтернет-магазин, створює іграшки, а хтось, як Катерина, займається спортом та заохочує до цього заняття інших. Декрет – це не привід казати стоп ні своїм амбіціям, ні своїм планам, ні своїм спортивним звичкам, і тим паче не казати стоп собі.